Так, Мацюк Юрій Михайлович, це 58-й рік. А куди їхав? До Ужгорода, до онучки. Так, треба вирішувати, вибачте, куди його покласти, там пасажири, діти. Не знаю, можна на третю полицю. Поліна, яка полиця? Ой, тут такі ж. Я не знаю, може в туалеті зачинити. Давайте в тамбур. Данілич, вона реально народить у нас в кабіні. Діла. Треба якось підготуватись. Знаєте в інтернеті інструкцію з пологів чи що? Та такі бувають. Ну, звідки я знаю, пошукай. Данілич, я одного разу кошенят приймав. П'ятеро було. Нема курва інтернету. Хлопці, не переживайте ви так. Мені здається, це хибні перейми. Ой, слава Богу. Ти ж постарайся. Потерпи. Я і сама не хочу, щоб місце народження мого сина не описала тепловоз. Тільки в нас електровоз. Яке що сталося? Шановна, я з мертвим не поїду. Боятися потрібно живих, а не мертвих. Тоді покладіть його до свого купе. Тоді, будь ласка, якщо не хочете їхати поруч з ним, ідіть до іншого вагону. Все, дякую. Хам. Давайте. Я, мабуть, піду разом з вами. Проходьте, будь ласка. А ви займайте його місце. Четверта секція, боковий. Прошу, я вас проводу. Прошу. Доведеться зачекати, вода закінчилась. Як закінчилася? Коли буде? Так, не наїжджайте на провідника, не додавайте їй стресу. А чого ви її захищаєте? У мене дитина пити хоче. Пасажири, заспокойтесь, будь ласка. Вода буде, треба зачекати. Закрийте, будь ласка, вікно. Що? Вікно закрийте. Тут дихати просто нема чим, спека така. У мене дитина щойно одужала. Закрийте вікно. Ну так закрийте двері. Не чіпайте, будь ласка, двері. Ідіть до іншого вікна і там дихайте. Вікно буде закрите. А я хочу, щоб воно було відкрите. Я сказала, це вікно буде зачинене. Я не поняла. Дівчата, що сталося? В чому справа? Ця пані заважає нам відкрити вікно. У мене дитина щойно після повіду. Просто хочу подихати. Я зрозуміла, ви подихали. Вікно без дозволу провідника не відкривається. Ну, а в туалеті ви були? Ви бачили, який там срач робиться? Коли зупинка? Господи, дівчат, я теж хочу додому спати! Будь ласка, буде зупинка, я одразу скажу, а зараз їдьте мовчки. От хамка. Ні, ну ви бачили, а? Сама ви хамка. Що значить нема води, як таке може бути? І що тепер робити? Окрізь залізниці я відвозу. Та, про людей ніхто не думає. Угу. Бардак. Дітям хоч води дайте. Тільки про себе думають. Шановні пасажири, слухаємо новини. До Києва зайшли ДРГ. Стрілянина на вулицях. Російські війська оточили великі міста на Сумщині. Обстріляли ракетами аеропорт Рівного. Люди просто зараз вмирають, у нас всього лише води немає. Я думаю, ми можемо потерпіти, правда? Дякую. Мам, я пити хочу. Котику, не потерпи трішечки.
Я на наступній зупинці куплю тобі і воду, і коло, і все, що захочеш. Добре? А зупинка скоро буде, знаєте? Мам, а можна випити воду з пакету Немо? Ні-ні. Чому? Ти знаєш, що він туди робить? Це на ваш вагон. Це все? Вода закінчилась у всіх вагонах, все. А давай надо заправимось на зупинці. Хто знає, коли та зупинка буде? Як буде, це 2-3 хвилини, ми не встигнемо. Вже 3000 людей без води – це катастрофа. Я знаю, Поліна. Ну якось розподіли її. Шановні пасажири, води вкрай мало. Півстакана на людину. Це все. Будь ласка, спочатку діти. В потязі крадій. Так, стоп, що? Який гаманець? Чорний, з крокодилової шкіри. Цього ще не вистачало. Ви впевнені, що ви його ніде не загубили? Впевнена, він постійно був зі мною. Так, спокійно, зараз розберемося. Де ваша купа? Он. Ходімо, треба всіх обшукати. Мій гаманець точно є. Заспокойтеся, заспокойтеся, зараз. Де? Сюди, сюди. Пасажири, вітаю. Я начальник потягу ГАМС Ігор Михайлович. Можна, будь ласка? Так, так, будь ласка. Дякую. Добрий день. Трапилась неприємна ситуація, тому я хотів би попросити вас, аби ви показали те, що у вас в сумках. Почнемо з вас. Що ви не підозрюєте? Ні в якому разі вас ніхто не підозрює. Ситуація напружена, всі все розуміють, але аби пришвидшити процес, будь ласка, могли би показати, що у вас в сумці? Будь ласка, дивіться, але це дуже принизливо для інтелігентної людини. Таміла. Ні, давайте, дивіться, дивіться, дивіться. Можна, так? Мені нема чого приховувати. Так, добре, добре. Таміла. Угу. Вибачте. Тепер ви, будь ласка. Показуйте. Я не буду показувати, я нічого не брала. Покажіть, будь ласка, сумку. Ні, правда, я нічого не брала, я не буду. От бачите? Якби не було чого приховувати, одразу показала би. Мені є що приховувати, просто це моя особиста справа. То покажіть, ми спокійно поїдемо. Я не можу показати. Гаманець, мій віддавай, давай. Я покажу, тільки в присутності поліції. Ну де я вам знайду тут поліцію? Будь ласка, покажіть. Ні, ну це можна витримати взагалі, а? Та господи, покажіть, вже в сумці, що ви робите? Дайте сюди, Дайте сюди. Офігеть. Спрацювало. Що сталося? Мама знайшлася. Мама? Так, мама. Вона тебе всюди шукає. Вона не змогла сісти на цей потяг, але зараз ми їй подзвонимо. Хочеш з мамою поговорити? Звісно, що хочеш. Немає зв'язку. Ну, не засмучуйся. Головне, що мама знайшлась, чуєш? Моя мама подзвонить твоїй мамі, а ти подай зв'язок. Є гарна новина. Мама Ліза знайшлася, оскільки спрацював. Хоч однієї проблемою менше. Що з водою? Все погано. Ти змінилася? Я після другої доби себе в зеркало боюсь дивитися. Та я не про те. Подорослішала.
я була доросла. Просто ні ти, ні мама не хотіли цього визнавати. Я була для вас легковажною дурочкою. Пам'ятаєш, ти навіть мене так колись назвав? Пам'ятаю. Забираю свої слова назад. Анекдот. Жінка, машиніст, паркуючи локомотив, примудрилась подряпати два сусідні потім. Яна, а як сина хочете назвати? Якось по-особливому, ну, щоб не якось. Ім'я має бути сильним, йому росте без батька він не скинув. Стародавні імена, красиві. Любомир, наприклад, Цезаріан. Пантелеймон. О! Яна, яке твоє прізвище? Руслик. Пантелеймон Руслик? Ну ви уявляєте життя цього хлопця? Це як Віктор Павлів, там взагалі непонятно, де ім'я, де прізвище. Так. Так, прийнято. Дозволу зупинку в Олександрівці. На 5 хвилин. Зашибісь. Води встигну купити. Бачиш, вже зупинки дозволяють. Наче все не так погано. Старовинні монети 10-13 сторіччя. Це скіпське прекрасно. Підгузка, фібула. Панове, прекраси, це все дуже прекрасно, але, будь ласка, поясніть мені, звідки оце все у вас? Так, звичайно, я працівник історичного музею, вивожу артефакти національного значення. Я навіть одяг у себе не взяла, навіть зубну щітку, нічого. Все, що в мене є, це ось це. Вибачте. Скільки не вдалося вивезти, а це ж скарб, це наша історія. А скільки музеїв зараз під обстрілом? Я перепрошую за цю незручну ситуацію і дякую вам за розуміння. На все добре, гарної дороги. Так, я дуже рада, що ви розібрались, але мій гаманець досі у крадія. Шановно, у нас в потязі 3000 людей. Нам треба працювати. Слава Богу. До туалету неможливо пройти. Вірин, є вихід. Який? Можу поділитись памперсом. У мене їх багато, пригощайтесь на здоров'я. Ти серйозно? Ну, чому? Пропонуйте мені сходити під себе. Ти, де я їх вдягну? Та я заплющу очі, відвернусь. Вони теж, може навіть ковдрою накритись. Боже, який жах. Це чого ви? Це тільки перший раз ніякого, а потім навіть зручно. Та спробуйте, не терпіть. Це найінтимніша розмова за все моє життя. Це точно. Ну, добре. Де ваші памперси? Так, пасажири, дайте пройти начальник потягу. І не палимо в тамбурі, щоб мені порядок був. Треба ж таке. Ігоре, вибачте, будь ласка. О. У
вас є трішки води? А, так. Буде, звичайно, для вас, Сирина Андріївна, хоч зірочку з неба. Це для Василя, не для мене. Зараз зробимо і для Василя, і для вас зараз. Дякую. Для майбутнього те ще нічого не шкода. Для кого? Кажу, для майбутнього те ще нічого не шкода. А. Може, ще щось? Ні-ні, дякую. Добренько. А у мене був день народження. Пригощайся. А який звати? Нема. Вечоряний. Тебе як звати? Саша. Мене Настя. А це Ліза. А які бажання вона виконує? Тільки мої. А ти з ким їдеш? З мамою і бабусею. А де твій тато? Він на війні. Я коли виросту, я теж піду вивити. Чекай. Що сталося? Ручки догори. Руки підняй, підніми. Саша. Саша. Він же з'їв? Ні. Печиво. З горіхами. Чому не можна? В нього алергія. Дихай, дихай, маленька. Тримай себе. Дихай. Водичка у когось є? Треба щось відповідати. Трошечки водички нагадити. Ну що, там швидше. У когось є антигістаміни, будь ласка. Що саме потрібно? Антигістаміни, укол салюс-1. Пасажири, у кого є препарат салюс-1? Терміново до 4-го вагону потрібен препарат салюс-1. Салюс-1. У дитини алергічний шок. Мама, секундочку. Він помре, я його вбила. Ти що таке кажеш? Ніхто не помре, все буде добре. Швидше, скоро. Можливо, є якісь аналоги? Не знаю аналогів. Діюча речовина хлоропірамін. Зараз я пошукаю мікрофон. Пасажири, у кого є таблетки з діючою речовиною хлоропірамін? Таксаміцин підійде? Це пігулки, він зараз не прикопне, треба уколи. Лоратин є розчин. Будь ласка, давайте сюди скоріше. Що ви маєте? Я поспокую. Приберись, скоріше, все буде добре, все. Ходіть його так, щоб йому було зручно. Що за Ігоря виходиш? Бо я ще нічого не вирішила. А чим він тебе не влаштовує? Симпатичний, підприємливий, закоханий в тебе по вуха. Бо я не впевнена, що я його кохаю. Дивись, профукаєш свій шанс. Буде як з універом. Обов'язково було його кидати. Не могла академку взяти, раз вже геть вкусив. Мама, я кинула універ, тому що мені було дуже погано. Я не хотіла жити після смерті тата. Боляче було не тільки тобі. Угу. Ти тут? Це мама. Ой. Тут цілий банкет. Ага. З мене теж під крепись, тут як з хреста знята. З'їж. Я не хочу, я не голодна. Там ковбаска, плавлений сироп, бери. Ірина Андріївна. Може, хоч вона вас послухає? Ну, скажіть їй, бо мене не хоче слухати. Я не маю сенсу, коли треба до себе. Бачите, так завжди. Справимось. Все буде добре. Ну, давай же. О,
Я Риска. Я. Олена, ви мене чуєте? Мама? А, це Юлія, я з вашою донькою в потязі. Чуєте? Так, чую. Ліза, донечко. Мама. З тобою все добре? Алло, Ліза. Ма. Ма. Знов зв'язку немає. Не засмучуйся. Ти ж бачила, з твоєю мамою все добре. Ти ж знаєш, вона за тобою приїде. Так? Ой-ой. Ти велика молодець. Бідні діти, а? Посварилася з донькою. Ви чули? Вибачте. У нас складні відносини. Я навіть з учнем ближче, ніж з рідною донькою. З дітьми не просто. До 14-го моя молодша захотіла вивчати тактичну медицину. Я категорично був проти. Ми навіть не розмовляли декілька днів. Але ж це був її вибір. Вона довелось прийняти її. Вона була щаслива. Доки не загинула. Я її не відмовив, але себе я не звинувачую. Я дозволив їй йти своїм шляхом. Ви сильний. Це її діти на фото, що в книжці. Ні, це... Це моя старша. Вона з родиною живе у Львові. Як же я за ними скучив. Труся, чіпочки, вода, бачили? Вода, бачили воду? Везе. Господи. Мужики, давайте. Темпі, бо часу немає. Господи, це все? Приймай. Підпиши про передачу. Беріть, що є, бо більше нічого немає. Так. На. Заносьте. А ви хто? Волонтери. Нам сказали, що евакуаційний потяг іде без зупинок. Терміново потрібні вода та їжа. Це якесь чудо. Давайте, смотри. Дякую. Женя, це ти? Так, так, це ми. Привіт. Давайте я вас проведу. Будь ласка, проходьте. Дякую, Володька. Ось, будь ласка, заносьте. Сюди можна вистілець поставити і на вільні полочки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. Ви, хлопці, ви святі, ну. Це ви проходьте святі. І давайте до нас, до мене в купе, наліво. Наліво, давай, наліво.
Я перепрошую, а коли роздавати будуть? Коли потяг рушить, нам спочатку потрібно порахувати всю воду і їжу, щоб на всіх вистачило, а потім почнемо роздачу. Дякую, дякую. Прошу, прошу. Так, ставте, будь ласка. Є місце? Давай, сюди. Посудись, на поличку, на поличку. Дуже дякуємо вам, хлопці, правда? Ви круті. Дякую. Будьте помогти. Спасибі, дякую. Марку, привіт. Добре. Цей, у нас якось одразу... Я Ігор. Женя. Красавчик. Женя! Памперси в бусі. Спецом везли, бо ти сказав, що тут діти. Женя! Женя, ти куди? Ми вже їдемо! Тихо, тихо. Чого ти? Чого ти? Спокійненько. Поля, чого стоїмо? Піднімаємось до вагону. Піднімаємось. Та, Міла, тобі особлива пропозиція треба. Давай, піднімайся, піднімайся! Женя! Женя, давай, повертайся! Зачиняй. Женя, давай, швидше! Та, Міла, двері! Женя, памперси. Памперси! Зачиняй, кажу. Давай! От де не тікає! Так, Тамінка, тікає! Що ти зробила? Навіщо ти закрила двері? Він би встиг. Та все з ним буде нормально, він сам хотів зійти. Це підло, кидати людину, яка нам хотіла допомогти. Давай, зроби що. Що я зроблю? Стоп, кран нажмуч. Оля, Поля, Оля, побий! Блін, я не знаю, може вона не їла, може перевтома якась. Це перевтома називається вагітність. І що? Вона мені сказала перед рейсом. Та не лавини. Вийди. Ти як? Що ж ти мені одразу не сказала, що ти вагітна? Це ж прекрасно, Поль. Я дуже щасливий. Я дуже тебе люблю. Виходь за мене заміж. Ігор, це зараз невчасно. А зараз якраз дуже вчасно. З нами їде твоя мама. В тебе є я. У мене є ти, у нас є дитина. Чому, як не зараз, зробити сім'ю, коли? Будь ласка, не тисни на мене. Я ні в якому разі не тисну, Поль. Але подумай сама, це ж прекрасно. Ми будемо разом, все буде чудово, я тобі обіцяю. Подумай, Полін. Добре, я подумаю. Поль, я люблю тебе. Дякую тобі. Блін, це взагалі просто бомба. Угу. А я от про що думаю, взялись ні звідки. Врятували абсолютно незнайомих людей. Красиво. Ну так, це тому, що українці. Нема ж такого моя хата з краю. Є моя хата всюди. Правду скажу? Правда. Ну, та ми цих росіян виженем за тиждень, кідрені фені з України. Вони у нас зуби поламають. Правду скажу? Но. Фух. Нарешті. Спина зараз просто розламиться. Може, ви теж приляжете? Ні, дякую, я вже звикла. Ми майже дві доби, то стоячи, то сидячи. Тут молодь не витримала, не те, що старий атошник. Ви військовий? Учасник бойових дій. Поранення в спину і все. Списали. Раніше я спортсменом був. Майстер спорту з гандболу. Стільки життів поламано. Ви знаєте, я на собі хрест не ставлю.
Хочу знайти собі тендітну жінку, яка б змогла залікувати всі мої рани. Скажіть, ви заміжня? Ні, ні. Микола. Оксана, дуже приємно. І мені приємно. Посидьте тут, а я піду нам обід організую. Дозвольте? Прошу. Пропустіть дівчину на милицях. Угу, дякую. Дякую. Будь ласка. Оля? А де Женя? Він лишився на станції. Прошу. Як це? Він побіг за памперсами і не встиг повернутися. Я йому говорила, але ж ти знаєш, Женя. Тепер ти як баразово. Ти знаєш, що це в його унітарку не увійшов? Прошу. Дякую. Бережи Боже таких хлопців. Це точно. Дякую. Як же він нас тепер не здожене? О, ви його не знаєте. Мій брат, він. Вистих. Ірина Андріївна, що ж ви мені одразу не сказали? Хто ж такі новини приховує? Вітаю вас. Що трапилось? Ви станете бабусею, я татом. Поліна вагітна. Партизанка. Мені теж нічого не сказала, уявляєте? Господи, з вами старіти можна. Так. Зараз головне от що, аби ви втрьох були в безпеці. У мене в Польщі двоюрідна сестра, я домовлюсь, і вона вас прийме. Вас, Поліну і маленького. Ігор, Поліні потрібен саме такий чоловік, як ви. Щоб як за кам'яною стіною. Блін, дякую, Ірина Андріївна. Дайте вас обійму. Оля. Дай. Це вам. Дякую. Женя, може вам каву зробити тригодному? Ні, дякую. Яка смакота. Це свинина. Серйозно? Так і не скажеш. Женя, а йогурт будеш? Дякую, сонечко, їж. Мене вже тут загодували, бачиш? Котики? Ми ще у потязі їдемо на захід. Тася? Привітики! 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 Дві ножки цукру, я правда? Це наша героїчна провідниця Поліна. Дивіться, яка красуня. А це мій брат Женя. Ну, подивись. Він, до речі, разом з волонтерами врятував нас від спраги і голоду. Молодець. Зараз він потапиться, якщо не перестанеш знімати. Що? Підписники з Росії закидають коментами під постом про війну. Слухайте, не портим настроєння. Какая війна, що за бред, відписуюсь. І тут і там політика надоела, хватить нить. Як можна бути такими тупими і сліпими? Я теж не розумію, чому росіяни ніяк не реагують на те, що робить Путін. Імперія рабів. Вони, окрім свого першого каналу, взагалі нічого не чують. Ні-ні, ну ви за всіх не кажіть. У мене от сестра з Пітера, так вона проти війни. І взагалі вона каже, як будуть демонстрації, вона піде на обов'язково. І скільки там таких? Багато? Не вірю, інакше б вони всі вже були на вулицях. Якщо навіть одна така, як вона, є там, значить не все так погано. Господи, та засадять вашу сестру в кутузку, ніхто їй не допоможе. Ой. Не подобається нафіг, а відписуються. Молодець. Інформаційна війна – теж війна. А це дивіться, Микола. Трипільські Мадонни. Знаєте, для Трипіля був характерний матріархат. Це по типу Амазонки. Щось по типу. Це скіфське золото. Це фіболи, діадеми, підвіски. Це ж скільки воно коштує? Микола, ви що? Це ж скарб. Воно безцінне. Ви неймовірно смілива жінка. Ви рятуєте національні скарби. Це мій обов'язок. А знаєте що? Я пропоную вам свій захист, поки ми в дорозі. Я чув, що десь у потязі злодії.
І ми з вами маємо бути насторожі. Дякую. Дякую. Я, якщо чесно, дуже втомилась, навіть спати боюсь. Ви можете на мене розраховувати. Будемо спати по черзі. Дякую. Ви дуже порядна людина. Я вам дякую. Смачного. Дякую. Чому ти приховала, що вагітна? Бо мені було зовсім не до того. Який термін? Я сподіваюся, батько Ігор. Ну, ти вже зовсім? Я зовсім. Ти взагалі мені про себе нічого не розповідаєш. Ні про пропозиції, ні про вагітність. Я що тобі? Чужа людина. Ну, якщо не хочеш мене знати, так так скажи. Ну, і чого ти від мене хочеш? Якої відвертості? Ми ніколи, ніколи не були з тобою близькі. Я не знаю, як це бути з мамою подругами. Знаєш чому? Тому що навіть вдома ти була для мене вчителькою. Навіть коли ти мені просто було потрібно, і була потрібна твоя допомога, ти мене повчала. Ну, ясно. Мама завжди погана. Я наче все життя стою біля дошки і намагаюся відповісти правильно. Але навіть якщо я відповідаю правильно, то обов'язково скажеш, що можна було все вирішити в інакший спосіб. Ти ніколи, ніколи мене не підтримувала, і тому я намагаюся бути від тебе осторонь, щоб не почуватися все життя двічницею. Я просто не хотіла, щоб ти не робила помилок. Ти ж у мене одна. Угу. І ти у мене одна. Ти мені потрібна, мама. Диспетчерська, нам зупинятися? І це за обставинами. Даніле, що будемо робити? Спробуємо проскочити. Яна, коли дружина була вагітна, вона ось так дихала. Дивись, вдихаєш, рахуючи до 4. Потім на 7 рахунків затримуєш дихання і видихає, рахуючи до 8. Зрозуміла? Угу. Давай. Оксана. Да что ж, нормально? Ты не ударилась? Мама! Что, Нина? Мама, немає, він помре! Господи, ну не помре. Чекай, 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 обережно. Може, їй води? Давай. Зараз принесу.